Добрий день! Це канал «Я і мамині тваринки». Ну, ми думаємо нині докопати картоплю, ну не знаю як буде, але думаємо. Так, Наталя з Іванком поздоровається з людьми. Добрий день! Вони збирають картопельку. Ми з Юром докопуємо. От ще от нам метр залишився докопати тієї постаті. Ну і оце, он там, вон, 7 рядочків сюди наздовж. Докопати. Картопля у нас прекрасна, докопуємо. Це у нас барабоїня, чи хмелиня, чи вудиня. Якось ще чула. О, Ігор, файний барабій червоний залишився. О, один, і он де коло тебе другий. О. Дивіться, які ми тут красавчики копаємо. Оце барабойчики. Такі йдуть красапетики, оті пияки гарні. Боже, дуже гарні барабої у нас того року. Прийдеться їсти цілу зиму деруни. Через день готувати, аби печінка витримала. Чи почнемо пекти в духовці. Раз печені, раз жарені. Бо свята моя пече теж в духовці, як не може їсти жарених. Ось таке то діло. Так що... Ще трошки у нас тут гарбузів залишилося, і ще тут попід барак. Треба буде тої нині зібрати ті гарбузи звідси, щоб вибрати всі. І разом звезеться. Думаю, тут два рази прийдеться їхати, бо на раз стільки барабоїв не візьме коняка. З горбка звідси їхати прийдеться два рази, бо ще гички треба ломити, гарбузи. То буде трошки забагато на раз. Ось таке діло. Так що... Працюємо. Ну, а вже скільки накопаю, потім покажу, скільки в нас вийде. І тоді вже покажу ще в Льохові, скільки в нас барабої вийшло. Ну, а там вже десь числа 10-го будемо копати моркву. Трохи, ну не всю, тільки кусок, що її копати не треба. Бо морквиня пропаде, кози стільки зараз не з'їдять, а вони черствого їсти не хочуть в мене. Ось таке діло, так що потрохи будемо копати. Ну, а викопаємо морку, будемо братися до буряка. А тоді вже на остаток і дійде очередь до гарбузів. Ще поки будуть лежати. Ще мені козам хватити гарбузів, а тоді далі буде видно. Ладненько. А то Ігор копає геть далеко впереді, а я позаду буду плуталася. Буду я. Бачите, які красап'ятики. Де я згинатися не хочу. Я вам так покажу. Ну, дуже гарні. Все. Так, оця купочка гарбузів. Ось там ще чуть-чуть їм залишилося дозбирати. І Богу дякувати. І нам спасибо, що ми... докопали. Уморились. Ухляли. Скільки мішечків, ти казав? 15-го досипаєте? 15 мішечків мені накопали. Зараз ще наломлю гички. І все. А вже завтра вийдемо, позбираємо хмелиня з обіду, як малі прийдуть зі школи. Візьмемо з собою, якщо дощу не буде, кусок сала. Напечемо барабою. Чуєш, Іван? Пару таких середніх барабоїв оставте там вон під бараком. Гичкою накрийте, щоб не позеленіли, щоб завтра спекти було що. Отакі, такі десь. Такі десь як кура чи яйця, вони тоді хоче спечуться. Такі більш-менш одинакові, щоб було що спекти. І коло барака гичкою накриємо, щоб вони не позеленіли. Десь штук так зо 30, зо 40 вибирайте. Бо я була вже забулася. Каут, штук 30-40 оставте на купці коло... Ну, з відра вибирайте. Трошки більші візьміть, трошки менші, всякі. Ну, не дуже здоровечі. Бо здорові тяжко довго печуться. І завтра будемо пекти барабої. О, в полі вони будуть дуже смачні. Ось таке діло. Така у нас погода. Сіркуни сіркочуть. Красота. Дав би Бог ще тільки нам миру.
Ось так. Бач, ти гарно. Моркучка, барачки, гарбузики, красавчики. Ну, гарбузики то вже десь аж на кінець вересня. Хоча того діла не буде, коли з ними бавитися. Ось таке діло. Дерев наломим гечечки, ще моїм козулькам-мазулькам. І усьо. Ось такі діла. Ладненько. Привеземо додому барабої, повисипаємо. Покажу, скільки їх є. Урожай Богу дякувати, дуже гарний. Дай Бог тепер здоров'я їх спользувати. Ось. І тоді вже можна зі всім миритися. Щоб був мир. І як ти казав, затишок. Дай Бог здоров'я. Я вам покажу того звіра. Притягну, бо я ближче боюся підійти. Воно так дивиться такими очицями на мене. Бачите, якими очицями дивиться? Кожан. Кожан. Капець, Ігор мені показав, що й вухати. І не лізь, бо ще в голову заплутається. Що? А, тебе добре, в мене є. Я його боюся. Так, вже заодно вам покажу. Ой. Ну, фокусируйся. Так, це в мене дрібні барабої. Бачите, які дрібні барабої? Ой, Божечку, хочу залізти вам великі показати. А це в нас великі барабої. Це в нас великі барабої. Ось, такі красапетики, така велика купа барабоїв. Зараз я зайду з тамтої сторони, зніму, покажу вам. Це дрібні козам. Ну і воду сраки. Господі, господі. Я взяла, зняла, що сказала. Ой, куди? Де воно? Ой, я чуть не вмерла з переляку. О, сховалося в дюрочку. Полізло. Все, там, де вони зимують. Ой, людочки, не лякайтеся. Бо я злякалася. Дурного кажана. Жиб його вовки з'їли. Ось так. Бачите, скільки? Який великий прольот, скільки багато барабоїв. А це ж у мене на насіння відібрані барабої. Тут є 5 мішків на насіння. Ще звітам треба мені буде червоних мішок навибирати барабоїв, але я ще не навибирала. Це моя 40-денка висипана, ще сюди висипеться один мішок. Той мій кажан, знаєте, куди сховався? Паскудник. Ось туди десь до гори в дюрочку поліз. Я бачила, як він туди ховався. Ну, лучше хай він там сидить і більше не летить до мене. Фух, я так злякалася, чуть не вмерла з переляку. Як він рванув. Ой, Йолі-палі з Ігором налякав мене своїм кажаном. Ладненько.